Анастасія Кліменок, вимушена переселенка з міста Дніпрорудне Запорізької області, каже, рідне місто в окупації з першого місяця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські солдати зайшли до нас в город, і ми одразу ж вирішили сюди приїхати, бо ми зразу зрозуміли, що це буде жесть, і ну там одразу ж зупинилась медицина, що було дуже для нас важливим, бо у нас була маленька дитина. За словами Анастасії, вони жили неподалік Енергодару, де йшли бойові дії. Наразі наш дім окупований. В нашій квартирі вже проживають російські солдати. До чоловіка у нього дім у селі, туди теж заїхали російські солдати. Наразі Анастасія з родиною живе у прихистку для переселенців у селі Березинка Мукачівського району. Ми з'явились тут з моєю сім'єю саме перші. Приїхали сюди, допомагали строїти прихисток, придумували правила, по яким будемо жити, як це буде, там дежурство, все таке. Все починали з самого початку. Були самою першою тут сім'єю, і так і залишаємось. Були спочатку в составі 5 людей, потім вже народився мій малий, та приїхав ще наш відчим. Ми всі виїхали з окупації і зараз проживаємо тут. Анастасія каже, виїжджати за кордон вони не планують. І ми вирішили так, що ми виїжджаємо. І будемо жити тут, в Україні, не виїжджаючи за кордон, бо за кордоном не дуже хотілося, бо як-не-як, а вдома все одно краще. Тетяна Черевко, Андрій Гісем, Суспільне новини.